Базові бриджі – найнеобхідніша річ у гардеробі. Але що робити, якщо в магазинах ціни на звичайні бриджі дуже високі? Все просто. Потрібно замовити базові бриджі Дороті на Розпакуй ТІВІ. Класичні облягаючі бриджі Дороті – це практичне рішення, яке має бути у кожної жінки. Відмінно підійдуть і для занять спортом, і в якості домашнього одягу, і, звичайно ж, на вихід. Бриджі Дороті поєднуються з будь-яким верхом, а ціна – усього 249 гривень. Три модних кольори на вибір – класичний чорний, яскравий електрик і благородний смарагдовий. Виглядають актуально і стильно, і ще довгі роки не вийдуть із моди. Виконані бриджі з віскозного трикотажу, який чудово тягнеться і прекрасно тримає форму. Бриджі ідеально сідають по фігурі і при цьому неймовірно комфортні. Розміри здвоєні – від 48 до 62. Вирішили оновити гардероб, але ціни в магазинах кусаються? Порадуйте себе обновкою. Замовляйте бриджі Дороті за суперціною. Усього від 249 гривень. Три модних забарвлення на вибір, широкий розмірний ряд і неймовірний комфорт. Бриджі Дороті. Телефонуйте!